нам служили физы на пчелися, он понят и все, что в солнце украл. И духовный твоему, и духи свой ангел, ангел. Слава Тобе, Господи, слава Тобе. Ja
Pan rozkładał tych barzeń tak bahato, że ich jest farsa bahato. I radio Tychańskie, i radio Jasiu, i po radio telebaczeń w Komańczy, tak że mogły być te wse czuty. Ale trzeba prawda te odmówić, jaka jest najbliższa żywa z tych świat. Chcę wse powtórzyć, bo to jest w dokumentach Soboru Watykańskiego II, to było tu nadmienne, że jak Jezus chylił się, słowo stało tchilą, to chyliło się wszystkich ludzi w jakiś mili, w jakiś sposób. Co to znaczy? To, że sobie Paulo każe, że nie ma Żyda, nie ma Greka, nie ma obrizanego, nie obrizanego. Wszyscy odne w Chrystii. My baczymy te podziały w świecie, скільки вони викликують ненависть. Бачимо, скільки тих християн гинуть ненависть. Ближній Схід, Індія, Корея Північна, Китай, там всюди гонять, що три хвилини гине християнин. Гине християнин, що три хвилини смерті. 270 тисяч є жорстоко переслідуваних. Мільйони. Хартум, Судан, і хоче відділитись, гонять християн, переслідують 90% там алфавета, то всюди діється, люди не можуть того зрозуміти. І тепер бачите великість того, що сталося, що Слово Боже стало тілом. Наука церкви, яка безнастанно це голосить і голосила від початку, часами якось не достосувала. Часами різні люди були з Богу церкви, теж нема що вкривати. Але є ще одна річ.